За останні кілька років українські підприємці навчилися ефективно захищати свої права. Про рецепти виживання в українських бізнес-реаліях поговоримо з нашою гостею, головою громадського об'єднання «Фортеця» Оксаною Продан. Вітаю вас. Вітаю. Оксана Продан – голова правління Всеукраїнського об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу «Фортеця», колишній секретар Ради імпортерів та голова Ради підприємців при Кабміні, приватний підприємець з 2002 року. Для малих та середніх підприємців має три поради. Щоб вижити в умовах заплутаного законодавства, об'єднуйтесь. Позичайте у своїх, бо у банках дорого. І ставте керівниками жінок, перевіряючи їх бояться більше. У сюжеті ми побачили, що підприємці скаржаться на роботу єдиних дозвільних центрів, зокрема у Шевченківському районі столиці. А чи надходили до вас скарги з інших регіонів країни? Насправді, дозвільні центри, які є обов'язковими з 3 січня цього року, повз дозвільні центри не можна отримати документи в органах влади, тільки через них. Вони працюють тільки в деяких містах, дійсно так, як воно теоретично мало би бути. Всі інші міста, вони, ну, в міру своїх можливостей і в міру розуміння владою того, що це потрібно чи не потрібно, працюють з горем пополам. Конкретно в Києві, якщо говорити, Шевченківський район і взагалі районні дозвільні центри, вони мають проблеми, тому що їх почали створювати тільки от закон запрацював, і їх почали створювати на початку. І в минулому році був створений великий єдиний дозвільний центр на весь Київ. І тоді це було, ну, страшне, що відбувалося. В районах Києва тільки почали працювати дозвільні центри. Їх організація, фінансування покладено на органи місцевого самоврядування, де вони мають брати гроші, їх ніхто не запитав, і тому відбувається те, що відбувається. А що робити підприємцям, якщо вони стикаються з тим, що дозвільний центр фактично працює, ну, так, як в Шевченківському районі столиці? Якщо говорити про Київ, то я точно знаю, що керівник центрального київського офісу буде відпрацьовувати і реагувати на всі скарги. Можна звертатися до нас. Ми, в принципі, як громадське об'єднання реагуємо і звертаємося в різних регіонах з тих чи інших приводів. Тобто підприємцю просто треба знати, що він має право вимагати від дозвільного центру, від працівників дозвільного центру вирішення видачі того чи іншого документу вчасно. Але, на жаль, ми маємо, наприклад, системні порушення окремих органів влади, які просто не планують ще найближчим часом, наскільки це видно з їхньої поведінки, з їхньої діяльності, працювати нормально через дозвільний центр. А скільки сьогодні часу займає реєстрація малого підприємства? Наприклад, от підприємець вирішив започаткувати якийсь свій невеличкий бізнес. Все залежить від виду діяльності. Да, якщо я просто зареєструватися, прийти до державного реєстратора, знову ж таки, державний реєстратор – це окрема пісня, там теж єдине начебто вікно. І в більшості регіонів там зараз величезні черги завдяки тому, що треба брати витяги з реєстрів, постійно ставати в чергу. Це окрема черга, це зовсім інша пісня. Да? Але взагалі на реєстрацію підприємства у реєстратора піде максимум один день, якщо там не буде черги, да? Тому що чергу ми виключаємо як незрозумілий фактор. І потім треба все-таки піти ще в податкову і треба пройтися по фондам. Це день, два, три, в залежності від того, скільки часу на день ти витратиш. Але потім ще треба дозвільні документи отримувати. І вже дозвільні документи для окремих видів діяльності, вони по закону там 10 днів, 30 днів. А фактично у нас, наприклад, якщо говорити про управління екології, то є регіони, де з 10-го року ще не видані документи. Нічого собі. Да. І як ті бізнеса працюють, в якому легальному полі, про який любить говорити сьогодні керівник служби по підприємництву, да? Тобто він не може бути легальний, йому не видали документ, який дозволяє йому легально працювати. Які ще головні причини перешкоджають реєстрації і надання дозволів до роботи, а не до реєстрації самого підприємства? Основна причина – це бажання заробляти на видачі дозволів. Коли виходять на перевірку представники контролюючих органів, які, в принципі, сам видає дозвіл або не видає, і сам потім вже ж його контролює, вони ж набагато більше знімають за рахунок штрафів, ніж якби було сплачено податків. І їх не цікавить, що штраф, сплачуючи штраф, я вже не буду сплачувати. Так, може, це спеціально затримують видачу дозволів для того, щоб побільше штрафувати?
ми вам дозволили працювати, а дозволу немає, так, плати штраф. Штраф – це в крайньому випадку. Найкращий штраф – це штраф, вибачте, на кишеню. Чому? Тому що якщо ти один раз офіційно застосував штраф, інший раз офіційно застосував штраф, питання, як цей бізнес працює. Та, у нього ж немає дозвільних документів. Тому я видаю дозвіл, я перевіряю його наявність, я не скажу про те, що його немає, я його не дам, але буду з того мати прямий живий інтерес. Як підприємцю захищатися від цієї влади, від цих чиновників, від цих хабарників? Тобто, як боротися? У мене рецепт. Якими методами? У мене є один рецепт, він великий, і він постійний, він доведений, що він працює. Це об'єднання. Можна об'єднуватися на території свого торгового залу, да, свого ринку, своєї вулиці або в своїй галузі. Можна по-різному об'єднуватися, можна взаємодіяти з іншими об'єднаннями або захищатися самі. Але тільки коли ти не один, у тебе є шанс захиститися. І ці шанси спрацьовують, незважаючи на те, що дуже бізнес боїться виходити проти, та, тому що це складно, і тому що у нас таке законодавство, що завжди можна знайти крючок, за який все одно легально притягнути до відповідальності. Коли підприємець іде не сам, а від їх імені спільного іде юрист, коли є проблема в одному регіоні, а ця проблема виноситься на загальнонаціональний рівень, тоді є шанс її вирішити. І ми крок за кроком в різних напрямках такі проблеми вирішуємо. Тобто в цій ситуації залишається тільки боротися гуртом, так? Тільки гуртуватися, по-іншому ніяк. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую вам.